«А хто ще євреї?» – спитав генерал у мегафон. «Робіть крок уперед». Але ніхто не рушив уперед. «Всі євреї мають вийти наперед», – сказав генерал. Тільки на цей раз він уже кричав. Але знов ніхто навіть не ворухнувся. Я вам скажу, я би теж не пішов, якби був євреєм. Тоді генерал підійшов до першої шеренги і сказав у мегафон. «Ти покажеш нам єврея, або сам будеш вважатися євреєм». І витягнув одного, який і був євреєм і називався Абрагам. «Хто тут єврей?» – спитав генерал, і Абрагам задрижав. «Хто єврей?» – спитав генерал ще раз і приставив до голови Абрагама пістолет. «Аарон. Єврей Аарон», – сказав той і показав на Аарона, який стояв у другому ряду, де і ми так само стояли. Тоді два солдати схопили Аарона, а він опирався і бився. Тоді вони вистрелили йому в голову, і в той момент я почув, як рука Гершля торкнулася моєї. «Робіть, як вам кажуть», – кричав у мегафон генерал зі шрамом на обличчі. Потім він підійшов до другого чоловіка в шерензі, а то був теж мій друг Лао, і спитав, хто єврей. Той тоді показав на Абрагама і сказав, що він єврей, і, пробач, Абрагам, два нацисти потягли Абрагама в синагогу. Тоді жінка з четвертого ряду кинулася тікати зі своїм дитям на руках, але генерал щось крикнув по-німецьки, тою страшною гидкою монотонною мовою, і один із солдатів вистрілив їй у голову, і далі вони закинули її і її дитину, яка була ще жива, у синагогу. Генерал питав наступного чоловіка в ряду, потім далі, і кожен показував йому єврея, бо не хотів, щоб його застрелили. Один з євреїв показав на свого двоюрідного брата, а ще один показав на себе, бо не хотів ні на кого показувати. Вони завели до синагоги Даніеля, Італію, Луїза і взагалі всіх євреїв, але не Гершля. Ніхто чогось не показав на нього, можливо, тільки я і був його другом. А він же був відлюдьком, і багато хто просто не знав, що він є, і тільки я міг їм показати на нього, а може... Це тому, що вже було так темно, і ніхто його не бачив. І досить скоро вже не було ні одного єврея, крім Гершля, перед синагогою, але генерал вже перейшов до другого ряду і спитав у крайнього чоловіка. Він питав тільки чоловіків, я не знаю, чого так. «Хто тут ще єврей?» А той чоловік сказав, що вже всі євреї в синагозі, бо він не знав Гершля, або не знав, що Гершль – єврей. Тоді генерал вистрілив йому в голову, і я знову почув, як рука Гершля торкнулася моєї дуже легко, але я старався на нього не дивитися. «Я так боюся померти. То хто єврей?» – знову спитав мене генерал, і я почув, як до другої моєї руки торкається рука твоєї бабці, і я знав, що на руках у неї твій малий батя, а в нього на руках ти, а в тебе твої діти, і що я так боюся померти, я так боюся померти, я так боюся померти, я так боюся померти. І тоді я сказав, що він єврей. «Хто єврей?» – перепитав генерал, і я почув, як Гершель сильно стиснув мою руку, а він же був мені друг, він же був мені найліпший друг, і я міг би дозволити йому цілувати Анну і навіть займатися з нею любов'ю, але я був, а моя жінка була моя жінка, а мій син то був мій син. Ви розумієте, про що я вам тут говорю?» І я показав на Гершля і сказав, що він єврей, цей чоловік. «Це зробити, ти ж мій друг», – сказав я йому, хоча так і не знаю,
Нащо я це сказав у той момент? А солдати запхали його в синагогу з усіма рештою євреями, а всі решта залишилися на дворі і слухали плач дітей і плач дорослих, і дивилися на перші іскри від сірників, які запалив один молодий нацист, який, напевне, був не старший за мене чи за Гершля, чи за вас зараз, і ті іскри осяяли всіх, хто не був у синагозі, хто не хотів помирати, і він кресав їх на гілки, які були пригорнуті до стін синагоги, що робило її жахливою. Це було так повільно, і вогонь кілька разів затухав, і його треба було запалювати знов. Я подивився на твою бабу, і вона поцілувала мене у чоло, а я поцілував її в губи, і наші сльози змішалися у нас на губах. А далі я поцілував твого батька багато разів і забрав його собі з бабчиних рук. Я пригорнув його до себе з усією силою так сильно, аж він почав плакати. Я сказав: «Я люблю тебе. Я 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 люблю тебе». І я знав, що я мушу змінити все, що я мушу залишити все позаду, і що я не повинен ніколи розказати йому, ким я був, чи що я зробив, тому що це для нього я зробив. Те, що зробив, це для нього. Я виказав, це для нього вбили Гершля, я убив Гершля. І саме тому він є такий, який є. Він є такий, який є, тому що батько весь час відповідає за свого сина. А я є я, і я є відповідальний не за Гершля.